Пошкоджені та зруйновані приватні будинки. Як у Миколаєві ліквідовують наслідки обстрілів? З-під завалів дістали пораненого собаку. Як рятували тварину – дивіться у випуску. У Миколаєві відбулись навчання тероборони. Я навіть вам сказати не можу, бо це був шок. Це був шок, це секунди і це все. Я була в домі. Один племянник був в гаражі, хотів машину заганяти. Син був в підвалі. Всіх поприсипало, крім мене. Ну, і мене, звісно, присипало з потолка, і вікна повилітали, і стекла, все летіло. А в якому? В шоковому до сих пор. До сих пор шок. Поранення отримали? Племянник. Племянник отримав. Ну, як поранення, він... От під цим розвалом він був. Можете сказати, що там може бути? Отут було строєння, отут був гараж, отам сараїв, воно все розвалене. Все, нема нічого тут живого. Знайшли, були тут дві ракети, чи уламки з двох ракет, тому що номер одної і номер другої тут знаходили хлопці. Я не ховалася, де я будинку просто. Я просто була в будинку. Хочете, зайдіть, подивіться, що тут робиться в будинку. Будь ласка. Оце можна назвати прабудинком. От я була в цій кімнаті. Це просто зараз зняли туди, тут білий вік. Оце вікна, мене накрили тут вікнами. Що тут можна робити? От, ну, що тут можна? Залишилися без нічого. Під голим небом, можна сказати. От. Там була баня, там були сараї, все було капітально, все було зроблено. Ось. Ви туди не зайдете, ну можете подивитися. Там в теплиці в мене було. Все було зроблено. І що сталося? Як бачите, нічого. Я ще до сих пор сама в шоковому стані. Головне, що живі. Я тільки не знаю, Любога, що ми живі всі залишилися. Добре, що тут ще дочка виїхала з внуками. То вона з нами проживала. А нам сказали, нічого, ждіть. Кінець війни. Ніхто вам нічого не є. Тим поможе, що, а вам тут допомагати нема чим. Що мені зробили подарок на день народження? Так, да, мені вчора було 61 рік. Осталася в руїнах. Подарок на всю життя.
Внаслідок обстрілів Миколаєва російськими військами поранення отримують не тільки люди, а й тварини. З-під завалів промислового підприємства волонтери Червоного Хреста дістали пораненого собаку. Господарі тварини втратили будинок внаслідок чергових обстрілів міста, тому на перетримку вівчарку забрав один з волонтерів. Зараз собаці необхідний догляд та лікування. У неї був з лівої сторони косий оскольчатий перелом повздовжної кістки тазової, де ми її поставили титанову пластину, зафіксували місце перелому. Після чого її стан на даний момент оцінюється як стабільний. Це не єдиний випадок, це вже третя тварина, яку ми витягаємо з-під завалів. Це і собаки, і кішки. Хоча це і не є роботою, завданням Червоного Хреста на надзвичайних станах, але це жива істота. І в даному випадку собачка мала господаря, господарів. Вони, на щастя, вижили. І хоча наразі, зважаючи на те, що вони тільки шукають собі місце, де вони будуть оселятись після того, що трапилось, цю собачку ми заберемо. Один із волонтерів Червоного Хреста, маючи там і власних тварин, погодився потримати її в себе, пообробляти ці рани. Нашими силами відпрацьовано 5 авіаційних ударів і знищено 5 опорних пунктів ворога. Також знищено командно-спостережний пункт спецпідрозділу Росгвардії. Це досить суттєвий удар і по внутрішньому стану справ в військах ворога. Те, що ворог відповів нічним обстрілом Миколаєва, вже, напевно, нікого не дивує, і це стала практика, але напередодні нашими підрозділами ракетно-артилерійськими було нанесено влучний удар по батареї С-300, якими гатили всі ці дні по Миколаєву модифікованими розривними снарядами. Ця батарея була знищена. І цієї ночі ворог вже атакував Миколаїв смерчами. Наші Збройні Сили на виконання наказу президента України Володимира Зеленського продовжують тиснути на ворога. І крок за кроком наближають звільнення території Херсонщини від російського окупанта. Дійсно, дуже влучно і ефективно працюють по складам боєприпасів, по скученням живої сили і дуже ефективно в останній час саме по логістиці ворога. Ви знаєте, удари були нанесені по Антонівському мосту, по Дарівському і по Каховському. Це значно ослабило, скажімо, їхні логістичні рухи, тобто рух по цим мостам важкої техніки на сьогодні, скажімо так, дуже ускладнений. У них є там спроби ремонту цих мостів. Є повідомлення про те, що вони планують там наведення якихось там понтонних переправ. Але повірте, наші вояки як працюють ефективно, так і будуть. Все, коли вона отрабатує звіс, починають відходити. Роботи пулеметчик по цій мішені, по цій, або по зданню. Вам понятно, по 20. Отстрілюєте туди, отработали, дали команду, стоп, все. З правої сторони двойщики. В Миколаєві відбулись навчання бригади територіальної оборони. Бійці підрозділу займалися вивченням матеріальної частини зброї. Подібні навчання проводяться на постійних засадах. Досвідчені інструктори навчають особовий склад навичкам роботи із кулеметом Калашникова калібру 7,62. Ефективна дальність цієї зброї – до 1500 метрів. На полігоні відпрацьовували також злагодженість дій підрозділів, просування їх полем бою, варіанти відходу з небезпечної зони. Бійцям ускладнювали переміщення навчальними локаціями, наближаючи тренування до реальних умов.
Крім того, в навчанні використовують елементи кросфіту. Тренування важливо і попри війну, і до неї. Тобто, наприклад, я записувався до територіальної оборони ще до початку війни, і мої перші навчання повинні були бути зі дня на день. І саме під час війни воно було і бойове крещення, так сказати, і перше тренування. І навіть зараз, вже під час активних бойових дій, коли є якийсь час вільний, ми з хлопцями і дівчатами тренуємося, щоб покращити наші навички чи їх придбати. Сьогодні відпрацьовували бойове злагодження, саме пересування на полі бою, прикриттям з відходом. Працювали стрільці, кулеметники. В принципі, результатами, я думаю, всі задоволені. Періодично виїжджаємо, тому що щоб не втрачати сноровку, так скажемо. Хлопці проявили себе достатньо професійно, всі відстріляли, виконали всі нормативи на відмінно, тому що у нас усіх одна ціль – вигнати з нашої землі окупантів. Всі прагнуть це зробити якнайшвидше і повернутися до своїх сімей. Вночі нанесено удар шістьма реактивними снарядами системи залпового вогню «Смерч» по Миколаєву та по Миколаївському району. Зруйновано двохповерховий будинок. Пожежу ліквідовано. Постраждалих нема. Є влучання в об'єкти промислової інфраструктури та у поля поза межами міста на території прилеглих сіл. В результаті обстрілу селища Мішково-Погорілове зазнали поранень 7-річна дитина. Пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, електро- та газопостачання. Частково зруйновані та пошкоджені житлові будинки, автотранспорт. Окупанти продовжують обстрілювати територію та прилегли населені пункти Березнегуватської громади. Під постійним вогнем залишаються села, що знаходяться на лінії розмежування. Періодично виникає займання полів зерновими. При спробі збору розвідданих про положення наших військ в Миколаївському районі був виявлений і знищений ворожий безпілотний літальний розвідник «Елерон». Вночі 24 липня обстріляли Миколаїв попередньо без жертв. Про це повідомляє голова обласної ради Ганна Замазєєва. Під обстріли потрапили населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Вибухи зафіксовані у Первомайській, Мішково-Погорілівській, Широківській та Березнегуватській громадах. Зафіксовані пошкодження житлових будинків та об'єктів критичної інфраструктури. Внаслідок потрапляння ракети у селі Мішково-Погорілове осколкові поранення голови отримала 7-річна дівчинка. Протягом доби 24 липня у ніч проти 25 липня на території Миколаївської області рятувальники зареєстрували 20 пожеж. Дві з них виникли в результаті влучання російських боєприпасів та уламків від них. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. За інформацією надзвичайників, у ніч проти 25 липня у селі Мішково-Погорілове Миколаївського району загорівся приватний двоповерховий житловий будинок та гараж. Пожежу загасили на площі 150 квадратних метрів. Вогонь знищив будинок, гараж та автомобіль «Мерседес-Бенц». Людей під час пожежі в будівлі не було. 24 липня рятувальники загасили пожежу сухої трави та чагарників на відкритій території Миколаєва. Площа пожежі склала 4,5 гектара. Причина займання – потрапляння російських снарядів та їх уламків. За інших причин в області сталися 18 пожеж. Втрати російських військ станом на 25 липня. Особовий склад – близько 39 тисяч 700 осіб. Танки – 1730 одиниць. Бойові броньовані машини – 3950 одиниць. 876 артилерійських систем, 257 реактивних систем залпового вогню, 116 засобів протиповітряної оборони. 222 літаки, 719 безпілотних літальних апаратів, 188 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 2832 одиниці. Спеціальна техніка – 73 одиниці. 15 кораблів та катерів. Збито 174 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Миколаївська та Вознесенська міські, а також Березнегуватська селищна територіальні громади беруть участь у грантовому проєкті «Згуртованість і демократія для ефективного відновлення громад».
Про це розповів керівник фонду розвитку міста Миколаєва Михайло Золотухін під час онлайн-засідання експертно-громадської ради виконкому Миколаївської міськради. Розроблений у березні, коли бої точилися поблизу Миколаєва, проєкт отримав підтримку посольства США в Україні. Зрозуміло, що до перемоги неможливо відновлювати і повномасштабно розвивати Миколаїв, говорить голова експертно-громадської ради Артем Вещеленко. Але планувати і ставити запитання необхідно вже сьогодні. Які в нас будуть економічні та бізнесові пріоритети, яким чином ми зможемо повернути до міста трудові ресурси? Отже, ми зараз маємо говорити, що місто Миколаїв, місто-герой, місто героїчних людей має бути містом, куди буде престижно повернутися після війни, і що ми з вами, як активна частина громади, спільно з місцевим самоврядуванням, маємо для цього зробити. Щоб все ж таки місто Миколаїв було мало конкурентні переваги за, у боротьбі за ресурси і за свою частку в економіці держави. Щодо можливості капітального відновлення житлового сектора, перший заступник Миколаївського міського голови Віталій Луков розповів, що Мінрегіонрозвитку не рекомендує витрачати бюджетні кошти навіть на експертизи пошкоджених будинків у зонах бойових дій, до яких належить Миколаїв. Що стосується ремонту інфраструктурних об'єктів, то дозволяється громадам навіть в зоні бойових дій проводити поточні ремонти комунікацій головних і інших, ну, скажімо так, об'єктів, які забезпечують життєдіяльність міста. Мова не йде про школи, мова не йде про дитячі садки, мова може йти і то з певним допуском таким про лікувальні заклади. Експертно-громадська рада виконкому Миколаївської міської ради створена 2010 року. Метою є забезпечення громадського контролю за діяльністю міської влади та налагодження співпраці між громадою і владою. Федір Бондар, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.